Україні немає партії, яка б будувалася знизу вверх, а більшість із них лідерського типу, переконаний міський голова Житомира. Сергій Сухомлин каже, центральна влада іноді не розуміє, що місцеве самоврядування – це окрема гілка влади. Тому голови, депутати громад, міст, сіл та селищ вирішили об'єднатися і створили партію «Пропозиція». Реформа децентралізації, яка почалася декілька років назад, вона була одною з найуспішніших реформ в Україні. І вона дала результат. Але вона не закінчена. І дуже багато зараз пропонується в парламенті таких речей, які фактично згорнуть цю реформу. В нас партія, яка утворювалася місцевим самоврядуванням, і це неправильно казати, що це партія мерів. У нас сьогодні тут і присутні голови ОТГ, і мери невеликих міст, і депутати, і обласних рад, міських рад. Тому це партія місцевого самоврядування. І нас об'єднує більше задачі, які і виклики, які стоять перед місцевим самоврядуванням. І я думаю, що цієї восени на цих виборах буде запит на людей, які мають вже якусь життєву історію, які мають пройшли якийсь шлях, а не просто там мають гарну картинку. Тому партія «Пропозиція», професійна позиція, я думаю, що це те, що зараз потрібно нашим виборцям. Позачерговий з'їзд політичної партії «Пропозиція» відбувся у столиці. Серед учасників міський голова Житомира та інші представники місцевого самоврядування, зокрема депутат міської ради Юрій Мойсеєв. Я розумію, що є всеукраїнські партії досить такі серйозні, потужні, які вже багато років є на політичній арені. Але ми сьогодні говоримо про те, що лідером партії місцевого самоврядування мають бути міські голови. Не маємо ми отримувати вказівки з Києва, як голосувати за ті чи інші питання. Ми маємо спілкуватися з громадою, отримувати від них якісь маркери і далі приймати ті чи інші рішення, які будуть йти на користь територіальної громади того чи іншого міста. Тільки так. Ну, я вважаю, що мають партії будуватись знизу до верху, а не зверху до низу. Під час з'їзду проголосували і за затвердження нового складу головної ради партії із 11 чоловік, серед яких і Сергій Сухомлин. Слово мали міські, сільські голови, очільник партії та політичні експерти. Ми ті люди, які потратили роки для того, щоб зрозуміти хронічні хвороби нашої країни. Ми знаємо про те, що можна вирішити проблеми, тільки засучив рукава і тільки устранив первопричини, а не послідки. Ефективна політика, вона завжди дійсно знизу до гори вибудовується. І зверніть увагу навіть на європейські країни, на які ми орієнтуємося. Скільки людей ходить на парламентські вибори там, скільки людей ходить на місцеві вибори. Ну, різниця є і не на користь парламентських виборів. У нас ситуація до сьогодні була діаметрально протилежною. Але люди поступово з 2014-2015 року, вони розуміють, що через децентралізацію, передання повноважень на місця, що основні питання, які їх хвилюють, вони тут. Дороги, комунальний транспорт, дитячі садочки, школи, там медицина. І, в принципі, треба спочатку місцеву владу дуже виважено обирати. Під час наступного з'їзду пропозиції планують затвердити програму партії та висувати кандидатів різних рівнів від цієї політичної команди.